поточному році здійснюється фінансування капітальних видатків не тільки для проведення робіт на об'єктах дорожнього господарства, але в поточному році з державного бюджету профінансовано будівництво об'єктів соціальної сфери, а це навчальні і лікувальні заклади. До речі, такого фінансування не було, мабуть, протягом останніх 3 років. В поточному році назначений з державного бюджету Чернівецьку область профінансовано на загальну суму 114,8 мільйона гривень. Але давайте все по черзі. Перше. Виконання робіт на об'єктах дорожнього господарства комунальної форми власності за рахунок коштів обласного дорожнього фонду, спеціального фонду обласного бюджету. Згідно рішенням обласної ради, з обласного дорожнього фонду управлінню капітального будівництва передбачено фінансування в сумі 16 мільйонів гривень, з яких 6,3 мільйона гривень було спрямовано на погашення кредиторської заборгованості та завершення робіт на об'єктах, розпочатих в минулому році. Тобто, провівши нескладні математичні розрахунки, на проведення робіт на нових об'єктах цього року залишилось 9,7 мільйона гривень, що вкрай мало, і кошти наразі освоєні повністю. Загалом, за рахунок вищезазначеного фінансування, відремонтовано 265 тисяч 559 метрів квадратних автошляхів області. Мабуть, зрозуміло, що роботи більшість виконувалися на гравійних дорогах, яких обсяг складає 249 тисяч 713 метрів квадратних. На превеликий жаль, асфальтних доріг нам вдалося відремонтувати набагато менше – це 15 тисяч 846 метрів квадратних. Черговість і необхідність у проведенні робіт на комунальних дорогах області визначається місцевими громадами та районними державними адміністраціями. Те, що для нас сьогодні важливо, щоб громада могла нас контролювати і, відповідно, пропонуючи ті чи інші об'єкти, щоб громада знала, що ми сьогодні виконуємо в тому чи іншому населеному пункті. За рахунок коштів Державного фонду регіонального розвитку продовжується будівництво шкіл в селах Йорданешта, Тернавки, Мошенець, дошкільних закладів в селі Іспас, місті Сторжинці, а також будівництво обласного центру медико-соціальної реабілітації дітей та реконструкції приміщень обласного онкологічного диспансеру в місті Чернівцях.